я мистер припизнутый. Да я мистер припизнутый. Да я мистер припизнутый. Да я мистер припизнутый. Сука, да я ебанутый. Робимо мулі на мува. Ще знову рим на мене. Його єбало у кулях. Його єбало у кулях. І ми робимо цикула. Мені треба більше кешу. Мені треба більше мула. Так я плаваю у стрипі. Я у ньому як акула. Лише у мене бабки. Я в'їбав тебе як луна. Я полетів на тебе бою. Сука, десь не замітив. У мене, сука, 40 кроків. Ми сидимо у Google Meet. Мене важе, блядь, 100 кг. Але я, сука, парень бритів. Так я містер припизнутий. Не містер пропер, ти буда є. Я профіль, ти бачиш цей профіль. Ти бачиш зараз. Я бачиш профіль. Зайди на мій профіль. Мобі дік, ти добі. Бать, важко, це моє хобі. Зараз вільний, ніби добі. Окей, мертва, ніби Кобі зараз. Я єбанутий, я курю все зараз. Що ти, сука, білий, його звати Тарас. Я зараз не про космос, але личу на Марс. Так воно просто це, але я не так. Та я містер припизнути. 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 Реально припизнути нахуй. Сука. Ого. Блять, это ж реально хит.